У центрі кінострічки незламні доля трьох українських жінок, які побували у полоні ДНР. Але фільм не лише про війну. Автори проєкту намагалися відтворити і один день зі звичайного життя героїнь. Показали, як турбуються про близьких, чим вони займаються на роботі. Героїні стрічки Анна Сергеєва і Ірина Довгань – волонтерки. Анна Ілющенкова – медсестра добровольчого батальйону. Усі вони – жертви війни, говорить режисерка фільму Ольга Волинська. Ми робили цей фільм для того, щоб привернути увагу до колишніх полонених, яких в Україні більше 3000, і показати, що нині полону – це, на жаль, лишається реальністю страшної України, що в Україні не громадянська війна, як це говорить російська пропаганда, а російська збройна агресія, і що вона триває. Знаходилися не вдома, ні, його розірвали і зав'язали глазами. На війні волонтерки всіляко допомагали українським бійцям. Потрапивши ж до полону у невизнаній ДНР, зіткнулися зі справжнім жахіттям. Щоденні знущання, тортури і побої. Те, з чим вони зіштовхнулися, це були справжні жахіття, тому що вони зізналися, що жодна з них не вірила, що вийде з полону і що залишиться живою. А кожну з них погрожували вбити, і вони вже однією ногою, можна сказати, стояли над загибелью. Після полону жінки-героїні ведуть звичайне життя. Працюють, зустрічаються з друзями, займаються спортом і також проходять комплекс медичної і психологічної реабілітації. Колишні полонені потребують комплексної медичної, соціальної, правової підтримки, яка вже зараз, от на цей момент, вже майже через рік після виходу фільму, починає реалізовуватися. Ми хотіли показати, що наші жінки настільки сильні, що навіть переживши страшні речі у полоні, вони продовжують займатися тим, чим займалися до полону. Від фільму глядачів перехоплює подих. Вони не приховують своїх сліз. Доля трьох волонтерок торкнулася душі кожного в залі. Це дійсно страшно. Такі правдиві історії. Нужно, чтобы больше людей о них знало, потому что действительно, что то, что знают об этом военные волонтеры, мы и так знаем, что мы воюем с Россией. Мне это очень близко и понятно, поскольку я сама малолетний узник фашистских концлагерей, поскольку я являюсь жертвой сталинизма, я хорошо знаю не понаслышке, а по первоисточникам, что происходило и сколько раз переписывалась история. За рік документальний фільм «Незламні» побачили тисячі людей. Він відгукнувся в серці кожного глядача. Показ стрічки з успіхом пройшов як в Україні, так і за кордоном. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».